Під покровом ночі до Горшева приходила коляда. Сьогодні горшівська коляда завітала до вас. То нехай маленький Ісусик благословить вас на добрі справи у громаді та добрі справи для нашої неньки України. Ми прийшли під ваші стріхи наробити вам потіхи. Файно заколядувати, щирим серцем вінчувати. Тішиться країна мати.
Father,
прийшли привітати дитину прекрасну. Як прийшли, стали, на коліна впали, дари поскладали, Ісуса вітали. Ми прийшли до вас заколядувати і щирим серцем повінчувати. Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, много літ прожити, а своїх діточок і онуків вінцем поблагословити. Христос все рождає! Вас вітав гурт «Кремі» Всеукраїнського наукового товариства імені Шевченка «Просвіта». Щиро дякуємо вам за те, що ви вислухали нас. Колядуймо, прославляємо Христа на многі і благі літа. Добре сталося, слава Богу. Тож збираємося в дорогу. Перш ніж вийдемо із хати, треба заколядувати. Михайло Мельникович, щиро дякуємо! Шановні наші колядники, я від себе особисто, від всіх присутніх, дякую вам за цю коляду, дякую вам за ці відчування. Напевно, всі оцінили ці сильні чоловічі голоси, яких давно-давно ми вже не чули тут. Ми також дуже дякуємо за наші українські бандерівські колядки, так, яких ми також, напевно, не всі знаємо, але ми вам вдячні, що ви шануєте ці традиції, що ви їх несете в люди і до нас сьогодні принесли. Нехай Бог дає вам багато здоров'я, сили, натхнення, творчих подальших успіхів на много і много літ. Він має бачити. Щиро дякую за перегляд.